Так, сьогодні в нас четвер. Майже весь сьогодні день я провів на Оствиці. Тільки що з'їздив додому. І знову сюди вернувся, бо Юра запропонував сходити в плавні. А від такого не відмовляються. Під'їхав до джерела. Наберемо водички з собою. Класне тут джерело, і вода хороша, без всяких присмаків, і напір просто, ну, дуже конкретний, сильний. Так, буде схоже, що я п'ю пиво, але тут не пиво, ви бачили, це доказ. А взагалі плану сьогодні цілий день тут бути не було. Я зранку приїхав просто, не знаю, випити чаю, з'їсти тортика після святкового, бо вчора був якраз день народження мій. От. Але одне за друге, Юра з Олегом запропонували допомогти їм робити щити. Зараз я дійду на місце, покажу вам. І, в принципі, непогано виходило. Ще навіть наступника, теж звати Саша, трошки навчив, показав, як, за проханням Юри. Він там зараз якраз працює. Одним словом, да, думав, з'їжджу на півгодинки на Оствицю, а вийшов весь день. Це зараз ще й вечір проведемо. Підемо в плавні. Ох, мені вже дуже хочеться. Оце такі щити ми робили. Саша продовжує робити. Так, обрамляємо шкірою, прошиваємо наскрізь. А далі що з них виходить, зараз покажу, якщо Юра не все спакував. Так, знайшли. Ось такий виходить щит. Його вже розмалювали. Всадили, забув, як цю штуку звати. Опа. Так він виглядає з цього боку. Тут приклеюється і приклепується на цвяхи ручка. Щит. Так, Олег готує наше судно. Це на цьому ми попливемо? Так. Це в нас лайсове, правильно? І що, ми до нього приробимо моторчик чи будемо слати веслами? Дякую, дякую. Двигун у нас не бензиновий, а електричний. Автентичний. Автентичний електричний. А, не втікай. Треба схопити Олега, притягнути до бережка. Так, оце якраз він встановлює механізм двигун. Це дві великі акумуляторні батареї. А що за фірма мотора? Якась незрозуміла. Ну, не якісь там Ямахи модні. Мадинчина. Ага. Ясно, майстер Мадинчина. Піде. Швидкий, зато він дуже гарно тягне. Так, да, ну, побачимо, знімемо, перевіримо. Гнатися з вітром не будемо. Олег уже шарманку там підзапустив, уже щось щебече. Але через жаб не чути, як двигун працює. Так, Олег каже, що двигун, електричний двигун 10 століття потужністю в 2 раба. Водорості намати. Боже, хто там так кричить? Не зрозуміло, чи це Мартин, чи це люди. Thank you.
треба присісти трошечки. Ох, клас. Ох, як воно там. О, мотається, нічого собі. Пройшли. Так, ми вже пройшли під мостом, як ви бачили, і наближаємося до входу в плавні. Я пам'ятаю, вони там десь зліва. А як ми взагалі, я вперше ходив в плавні, у відео вставлю, десь там згори буде вспливучка. Теж дуже класна атмосферна поїздка, яка закінчилась тим, що ми черпали із довбинки воду. Бо нас... Да, нас тоді з Вікою і компанією накрило зливою, такою добротною. Ми там зупинилися десь на півдорозі, вичерпувались, ждали, поки злива закінчиться. Ох, подивіться, дуже цікаво, прикольно. Ой, хтось як гарно летить. А дивіться, як летить гарно. Капець, капець, капець. Зараз на карту глянемо, де ми знаходимось. Бо то там, бачите, що случилось. Не пройдеш. Ні. А ось і місток. Ну ніфіга собі зробили. Як можу. Капець. Перекрила, по суті, все. Ну, не знаю, місток. Місток виходить не будем. Ти тільки це сказав, я зразу захотів вийти. Так, да, я теж думала, що можна. Так, дивимося, що Саня не буде. Фімо човен. Ого! О, така водичка класна. Прикольно. Так, якось кустарно зав'язав. На район піде. Олег, давай, ну, вперед. Олегу таке. Бачите, козел побіг. Так, хорошо. Тепер я. Ні. О, дякую. Я можу так зробити. Все, глас, глас. Вопс і вопс. Ота, та.
Залазьте до нас чого. Це чорний, бачите? Це плавні. Ось, і це водичка. Так, тут уже доріг наліво, направо. Пройдуся трохи, гляну, що це таке. О, пішла аж туди. На супутнику буде, мабуть, через рік. Покажу, як там. Ой, прозоренька, прозоренька. До речі, ніколи не щупав цю рязку руками. Оу! Яка цікава жижа. Боже, тягне! Шутка! Да-да-да, русалка! І туди затягнув. О, треба тепер відмитися трохи. О, клас. От такий місток забудували. І тут, і через те, що через місток тут якраз збирається отака жижа ще додатково. Ну блін, ну якого хріна? Ну, звісно. Так, починаємо погрузку людей. Дякую за те, що назвав мене людьми. Не рабів людей. Так. Ой! Ой, я витерла своїми штанами. Будете должні, каже. Так. Шнурочечки заховали. Давай, Сань, відв'язуй. Так. І тепер застрибуємо. Оп, оп, оп. Все. Всі погрузилися. Пливемо додому. Ось ця течія. Ось вона нас помаленьку штовхає. Від містка. Ох, Олег піддав газу. Ого, як розганяємось. Олег каже, дрифт в плавнях. Так, це поворот наліво до житлових будинків. А давай я вже прийду додому. Рон-дон-дон. Дан-дарен-дарен-дан. Офігенно, ну. Офігенно. Я все жду, коли Саню десь перекинуть. Не дождетесь. А хоча контент, бу, контент був би. А як же так? Нормально, я... Там гуляка мов, гадаю, знаєте, бо місто. Так, так. Всі повипадають, один я лишусь.
Виходимо з плавнів помаленьку. Ще два повороти. І будемо у відкритому морі. В Басівкутському. Дуже атмосферненько, прикольно. А ще й зверху так відбивається водичка. Так, пробиваємося через жижу. О, яка жижа. Красива, кольорова. Як там порушуємо всю маліну. Непогане завершення блогу. Зі всіх сторін. Так. У нас ще окремо теж. Чи може у вас якась ще бреля?